Джоні, вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо у Hogwarts Legacy бавитись. Починаємо з того місця, де ми закінчили. А тут доволі таки небезпечна локація, дивлюсь. Але дивіться, вони не нападають на людей. Вони нападають тільки на нашого персонажа. Чи він не нападе? Якщо ми... будемо проходити. Ні. Все. Мені проблеми не потрібні. Ти мене не бачиш? Є. Отже, давайте активуємо цей факел. Молоскип. Це треба заходити в будівлю? О, прикольно. Тут реальний камін. Це чиясь будівля, ну, домівка. Домівка, так. Опа. Отже, я подумав, і здається... Я подумав, але не перевіряв ще, де наші спорядження. Спорядження, так. Там, де можна міняти речі, можна поміняти... Так, можна змінити скін нашої тварини. А, тобто їх всього 4. Всього 4 і нам вже доступно 3. А четверта відкриється, напевно, під час проходження якогось квесту. Давайте політаємо на гробниці. Боже, яка вона жахлива. Так, і завдання. Оберемо відразу завдання. Повернутись на шлях. Доручення професорки Гарлік. Доручення пані Кагави. Так, тут ареста моментум ми відкриємо. Так, а тут... Фліпендо. Не маю жодної уяви, що це за закляття. Давайте попрактикуємось на польотах, пройдемо це завдання, а потім повернемось до основної гілки. А цікаво, ми зможемо проходити ці завдання на нашій тварині? От чого я в стелсі бігаю досі? There you are. Яке ж воно жахливе. Faster. Але такий крутий розмах крил. Класно. Заворожує, чи не так, друзі? Давайте спробуємо на тварині пролетіти ці кульки. Якщо нам не вдасться, то вже сядемо на... Ой, що то підсвічується? А, то кульки підсвічуються, чи що? Що то таке? Ну, а якщо нам вже не вдасться, то ми спробуємо це зробити на мітлі. Є, вдається, добре. Що це за кульки? Що це таке, друзі? Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Прозоре желе. Цікаво. Ні, серйозно, напишіть у коментарях, хоча я спробую, давайте я спочатку пролечу на гіпогрифі на цьому. Ой, на як вона, гробниця називається, чи як? А, не можна, на жаль, відкрити. Давай, догори.
Ні, давайте я, напевно, зараз все-таки спробую. Here we go. Залазь у сумку. Буде шкода, якщо це тільки стосовно, ну, буде... Так, ох, це буст якийсь. Він нас дуже сильно бустить. Що це за кульки? Давайте підберу вже цю останню, а далі не буду. Далі не буду, сядемо знову на нашого. Давайте на темного гіпогрифа. Це що таке? Це якесь завдання. 4 червня. Симптоми пацієнта включають шкіряні плями зеленуватого відтінку, іскри чхання з ніздрів і зелено-фіолетовий висип між пальцями ніг. Хрестоматійний випадок драконячої віспи. Можливий летальний результат. Я призначив другу дозу препарату Горсемур, але цього може бути недостатньо. Тому я додатково призначив еліксир для викликання ейфорії, щоб полегшити ймовірну смерть пацієнта. Потрібно продезінфікувати моє обладнання. Дуже заразно. Вона недавно, дуже недавно загинула. Так що ми також тут втрачаємо? Воно шепче до нас. Ви чуєте? Ми ніяким чином не можемо на нього вплинути, чи що? Можливо, ось це. Я гадаю, це якось пов'язано з давньою магією, ні? Воно підсвічується таким блакитним сіянням. І ніде ні листа немає, нічого такого. А, стоп, це якийсь квест. Це стопудово якийсь додатковий квест. Бачите, тут якась плита. Раз, два, три, чотири, чотири дірки, а кульок там було наче п'ять. А таке місце, його можна легко пройти, не побачити. Кульок тут було 5. Добре, давайте продовжимо, я гадаю, нам пізніше з'явиться цей квест. Рано чи пізно ми його зустрінемо. Спорядження. Серпанок. Оу. How about some sightseeing? Оу. Давай до хати. Ану ще раз. О, зараз серпанок буде. Що, давайте? Давайте пройдемо вже цей квест. О, дістав, молодець. There we go. Так, є, виконали. Де наступне? Як вчасно цей квест з'явився? Я гадаю, воно так і задумано спеціально. Дивіться, якась платформа ще. Давайте подивимось на неї видесенько. А цікаво, хто швидше летить? Мітла чи наш гіпогриф? Це також якесь квестове місце. Бачите? Але ми також ще не маємо до нього доступу. Треба або пройти якусь сюжетну лінію, щоб воно з'явилось, або, я гадаю, знайти того персонажа, який дасть нам це додаткове завдання.
яка красота. О, бачите, ще така ж платформа. А, тут поселення якесь. А, ні, тут живуть всякі бовдури. Бачите? Так, то якісь злодії там. Я не розумію, як їм вдалось такий, ну, така... така невідома, маловідома студія, яка робила до цього, ну, ігри такі собі, не дуже, дуже-не дуже. Дивіться, як гарно. І їм вдалось зробити ось такий шедевр, це просто неймовірно. Це неймовірно, друзі, це дуже круто. Давайте повернемось до пані Когави і після цього... І вже після цього почнемо нашу основну гілку квестів. О, бачу ще кульки. Ну давайте по дорозі їх зберемо. Дуже довго знижується. А, ні, то я дуже довго знижуюсь. А гіпогрив знижується краще, ніж... ніж на мітлі. Класно. Ну реально круто. Я гадаю, цей гіпогрив заслуговує на вашу вподобаєчку під відео. Щось мені здається, що я вже більше не буду використовувати телепорти. Ну, як мінімум, ще годин 10 геймплею. Це ще дуже довго не зможе мені набриднути. Але використовувати буду, напевно, білого. Він якось більше, не знаю, більш рідний, більш такий яскравий. Так, а в мене тут не активован вогник. А, активован. Молодець, Джоні, коли ти встиг? Я не пам'ятаю, коли я його активував, коли я тут був. Так, пані. Доповідаю, професор, всі завдання виконані. Хороша робота. Показуєте хорошу дисципліну. Кажуть, мудрість – це золотий снич. У цьому сенсі ви видаєтесь вмілим ловцем. Потренуємо аресту моментом. Закляття, що, між іншим, створене для того, аби квафали не гапились додолу під час матчу квідич. Точні, відпрацьовані рухи. Так, ну, погнали. Аресто моментом заповільняє рух ворогів та предметів. Чим більша ціль, тим короткотриваліший буде ефект від чарів. Revelio. I recommend practicing your new spell as much as possible. Wingardium Leviosa. Before you leave here. T-
Так, давайте спробуємо. Оу, а, відпусти її, відпусти, відпусти її. Отак от. Уповільнює об'єкти, так і ворогів, дає вам додатковий час для планування наступного кроку. А де це чучело? У неї ж тут було, наче, ні? Ось так. Ось так тримати. Не можна так з книжками поводитись. Так, давайте до завдання. Що, зараз вирушимо до наступного випробування хранителя? Так швидко? Чи мені здається, що то швидко? О, а на що я буду бігти? Тут же десь є телепорт. Так, а там десь був. Це не воно. Десь був вже поруч. Дуже поруч. Ні? Чи я помиляюсь? Ну, давайте сюди. Підемо до картографічної зали. Там нам наріжуть якихось задач. Я так швидко почав грати і так накинувся на ці всі завдання, що не помічав, наскільки цей світ пропрацьований. Дивіться, яка картина. Ну, тобто пропрацьований, наскільки він розмальований, наскільки він гарний. Ой, ой, трохи завтикав. Аби я знав, що ми відразу почнемо. Не поняв, яка схованка? Це що таке? Алоха Мора. А, він ще й на рухне. Так, так, так. Є. Ревеліо. О, сторіночка. Статуя Сфінкса. Сфінкс – звір з людською головою та тілом лева. Використовувався відьмами та чарівниками протягом століть для охорони цінностей і таємних схованок. Завдяки його розуму та схильності до головоломок і... Загадок. Ой, не те. До мене. Так. Так, це мені не до снаги. Ось це взагалі не вписується якось тут. Не вписується у цю... у цю кімнату. Алоха Мора. Є. Є. Що за скриня? Що за лист?
Професоре Бінце, мушу сказати, що мене збентежило ваше недавнє спостереження, що учні, на вашу думку, були досить млявими. Я можу впевнено сказати, що не бачив доказів такої млявості у своєму класі. Я навіть взяв на себе зобов'язання поговорити з деякими учнями в надії розібратись в цій аномалії. З цього моменту я дізнався, що ви читали їм лекції про маловідомі факти історичних конфліктів. Можливо, ви можете подумати, що про швидкий погляд на найдрібніші деталі. Один із них ледь не зі сльозами описував контрольне запитання щодо Грімбальда Вефта та кількості гудзиків, знайдених на одязі чарівника під час повстання 1752 року. Очевидно, був прикріплений один додатковий понаднормовий гудзик. Це повністю залежить від вас, але учням, ймовірно, важко оцінити такі нюанси. Це тільки моя думка, звичайно. І я сподіваюся, що ви не заперечуєте. З найкращим побажанням, Абрагам Ронен. Цікаво. І що, тут більше нічого немає такого? Ой, дивіться, який метелик. Що це за кімната взагалі? Так, добре, давайте повернемось до завдання. Так, я тут був. Я ж тут був. Оп. Конячка? Ні, я тут наче не пробігав. Я не пам'ятаю цієї конячки, хоча сходи, сходи місце дуже схоже. Так, гадаю, треба буде заморочитись і знайти всі ось ці ці сови, чи що воно таке, щоб отримати можливість відчиняти заборонені двері. О, до мене. Давно з вами не зустрічався. Ревеліо. Так, а що там таке? Ага, ми ще не маємо до нього, напевно, допуску. Так, давайте швидше в картографічну залу, бо я вже забарився. Скільки я вже бігаю тут? А ну подивимось. Ого, вже 20 хвилин пройшло. То вже дуже запізно, друже, Джоні. Оп. То що було? Ось цей телепорт. Ну я ж точно пам'ятав, що тут був телепорт. Скільки я часу витратив ще й на ту додаткову кімнату? О, я гадаю, зараз з'явиться новий хранитель. Було б розумно недооцінювати нашого учня. Їх здібності до магії перевищують усе, що я коли-небудь бачив. А я викладаю досить довго. Як гарно мати такого учня. Можливо, ми підслуховуємо типу зараз. Ось ви де. Я отримав вашу сову. Мені вдалося поговорити з Лодгоком, гобліном, про якого я згадував раніше. Що ви дізналися? Він і Ранрок колись були близькі, але в них сталося непорозуміння. Ти думаєш, йому можна довіряти? Ти ідіот, якщо так вважаєш. Не можна. Останній діалог біля печери разом з цим гобліном нам це доказав. Так, він здавався надійним, важко сказати напевно, але Сірона Раян довіряє йому. Ну що ж, це вже щось. Якщо йому і справді можна довіряти, чи допоможе він нам дістати Ранрока? Я знайшов викрадений шолом, який, на його думку, допоможе повернути довіру Ранрока. Ви не сиділи без діла, будемо сподіватися, що ваші зусилля допоможуть нам дізнати щось про плани Путіна. Лодгок згадував, що Путін щось шукає, але не зміг сказати що. Можливо, цей шолом містить якісь відповіді? Ранрок щось шукає? Я цього боявся. Я чув про надзвичайну активність. Я припускаю, гобліни та чарівники колись відвідували свій портрет у моєму замку. Замок Руквудів? Моє колишнє житло. Так, цей замок також є місцем твого наступного випробування.
А чого в мене погані новини? Ну, замок Руквуда, там живуть ці Руквуди, то зрозуміло. Але ви нічого не бачили? Ні з ким не розмовляли? Ні, насправді я не давав про себе знати. Я лише нещодавно повернувся туди і не впізнав, і не вірив нічому, що чув. Я тримався подалі від очей, щоб не спровокувати знищення свого портрета. В мене погані новини. Віктор Руквуд, схоже, що ваш нащадок став темним чаклуном і співпрацює з Путіним. Мій нащадок – темний чаклун? Боюсь, ми не можемо гаяти час. Незважаючи на перешкоди, які на вас чекають, ви повинні негайно дістатись до замку Руквуд. Це не тільки місце наступного випробування, але й джерело сили, яка може стати руйнівною у неправильних руках. Я б хотів, щоб ми мали безліч часу, однак я не сумніваюсь у ваших здібностях. Швидше знайдіть мій портрет. Дуже добре, сер. Я вже вирушаю. Щасти! Не гаймо час. Зустрінемось у замку Руквуда. Так. Друзі, я дуже сильно вибачаюсь. Я планував, що сьогодні це пройду, але це дуже багато часу займає. Це просто переміщення в мене забрало півгодини часу. І, власне кажучи, і відео довгі робити, то дуже не дуже. Тому. Тому я зараз, я дуже вибачаюсь, я пройду додаткове завдання, а в наступному відео ми повністю пройдемо друге випробування. Просто я не хочу за нього братись, тому що воно дуже багато часу у нас забере, те друге випробування. Так, а де ми можемо телепортнутись? Мапа світу. Воно в нас забере дуже багато часу. Минуле випробування ми проходили десь біля години. І тут вже пройшло півгодини. Діалоги, переміщення, якісь квести, які заберуть нас також дуже багато часу. Я просто... Мені дуже хочеться, але вже не сьогодні, на жаль. Вибачаюсь. Давайте сьогодні пройдемо, вивчимо ще одне закляття. І гадаю, на цьому скоріш за все будемо завершати. А вже в наступному відео, тобто завтра, ми пройдемо те наступне друге завдання. Так, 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 давай, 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 догори, догори, догори. Оу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Оп. Добре, добре, давай вниз. Все, все, все. Та вниз, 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 друже. А, тобі незручно тут? Типу, не можеш? Я хочу ту сторінку схопити. Де вона ділася? Куди вона полетіла? А, ось. Так, є. Нам же тут поруч, все одно нас не пускає гра літати по містах та по селах, по великих селах. Так, що це? О, шекелі, обожнюю. О, ми ж зараз знову витрачимо купу грошей. Так, чого ти не хочеш? Чого так слабко? Нам зараз знову доведеться витрачити купу грошей. Так, виростіть. Фу, це було дуже некультурно. А це козел чи козлика? О, ти живий? Pardon me.
Так, давай пізніше. Спочатку квест. Так, давайте подивимось, що саме нам тут від нас вимагають. За бажанням професорки Гарлік, мені потрібно випробувати китайську плямкаючу капусту, мандрагору та отруйну тентаклю одночасно. Також потрібно виростити і зібрати гірчак. Якщо мені знадобляться насіння чи рослини, я можу відвідати магічну брукву або ромашки і поганки. Мій довідник не допоможе виконати це завдання. Так, треба гірчак, треба мандрагора, тентакла і капуста. Капусту ми знайдемо у класі. Так, де тут? Давайте готове купимо. Раз, два, три. Добриво. І продамо щось непотрібне. О, до речі, я дуже давно не перевдягався. Давайте швидесенько передягнемось. А, ось краще. Є. Тут що в нас? 30. Є. Ну добре, давайте одягнемо якісь окуляри, якщо в нас є. У нас немає нормальних окуляр, не бачу. Перчатки мені подобаються, головний убір. 34-41. І якийсь новий капелюшок. Ну давайте, давайте отакий. Добре, все. Плащ. 40-45. Подобається, я б сказав. Він наче не змінився. І це подобається. На диво, прикольні шмотки почали з'являтись. І я бажаю обрати... А, Висококрила. Забув, як її звати. Гробниця, приручення і ніжна самиця Тестрала, яка дозволить вам літати крізь хмари на її спині. Так, ну все, давайте позбудемось мотлоху. Ой, я продав зачаровану річ. Ну, грець з ним. Ох, а в мене дуже мало грошей залишилось. Так, виростіть та зберіть гірчак. А гірчак, я гадаю, ми знайдемо ось тут, у цьому магазині. Оце магічна бруква, так? Правильно ж, нам писали про магічну брукву. Там ми зараз купимо гірчак, і після цього нам треба буде потрапити в наш клас. Знову ж таки, у класі можна буде взяти ще одну капусту, вона в нас там вже підросла. Оп, живий! Фу. Так, не буде з тебе асасіна. Та ну, лізь, давай. О, я бачив торінку. Ревеліо. Акіо.
Ну, де? Є. Привіт, друже. Так, я шукаю гірчак. Якщо я куплю готовий. Бо в квесті написано виростіть. Давайте зараз подивимось. Так, написано виростіть. Ну добре, давайте купимо насіння. І доброго, я так розумію, нам треба. І ми вже майже на нулі. Капець, це навчання нам дорого обходиться. Дуже дорого. Так, ой, яка мапа світу? Мапа Гогвартсу. І завдання. А чого вона нас не веде? Виростіть та зберіть гірчак. Ну добре. Де той клас? Клас траво чогось там. Астронки крило дзвіниці, величні сходи. Південне крило. Ні. Медичне, вітальня, вежа, двірні. Ні. Крило, бібліотека, центральна зала, теплиці. Точно, теплиці. Так, наче тут, якщо не помиляюсь. Мій кущик. Давайте дамо добрива. Це не то, Джоні. Щоб підвищити врожайність цієї рослини, можна додати добрива. Ти можеш виробляти добрива, створивши. Ой, професоре, допоможіть мені. Професор Галік, можна вас на хвилинку? Професор Галік. A moment of your time? Допоможіть мені. Рослини відпочивають, тому зараз найбільш сприятливий час. Що спонукало вас викладати гербологію? Рада, що ви запитали. Я завжди була прихильницею рослин, тож, схоже, моя мрія стала реальністю. Я була така рада, що після закінчення навчання мене попросили замінити мого старого професора гербології. Розумієте? З ним стався невеличкий інцидент. О боже, шкода його, але для вас вийшло краще. Ну, він ніколи не цікавився, по-справжньому цікавився рослинами. І вони це відчували. Ви здивуєтесь, наскільки проникливою може бути рослина. У всякому разі, неприємності почалися одного дня, коли він зрізав грабину. На його нещастя, на його листках ховались посіпачки. Можливо, пам'ятаєте, дивовижні істоти схожі на гілочку. Маленький звір доволі люто видере професорові очі. Страшно навіть уявити, для професора, певно, також. І саме тоді ви стали професором гербології? Ну, не зовсім. Після трьох тижнів у лікарні Святого Мунго мій попередник трохи відновив свій зір. Він наполягав на поверненні в оранжерею. Буквально впродовж тижня він, як він стверджує, випадково вдарив китайську чавкуючу капусту і повернувся до лікарні Мунго. Це жахливо. Що ж, мені було його дуже шкода, та правду кажучи, я більше співчувала капусті. Після виписки з лікарні його байдужість до рослин перетворилась на цілковиту зневагу. Він тратив все терпіння, що у нього залишилось з особливою темпераментною отруйною тентакулою. І, ну, в результаті його відпустка триває по цей день. Мені шкода колишнього професора, звичайно. Я чула, що він поїхав до Румунії. За чутками, у нього раптово прокинувся інтерес до драконів. Можна лише сподіватися, що він знайшов більше щастя, працюючи з ним, ніж Флорою. Приємно було поспілкуватись з вами. Гарного дня. Ой, пам'ятайте, будьте добрішим до горобини. Так, ти нам нічим не допомогла? Взагалі. Дуже дякую.
Так, виростіть та зберіть гірчак. Чи це мені треба кімнату на вимогу? А ну, ще раз. Уточнимо. Завдання. Професор Гарлік. Мій довідник не допоможе. Отримайте та використайте всі три бойові рослини одночасно. Так, я зараз зроблю дурню, але я звільню горшок. Гірчак є. Неправильний розмір горщика. Дідько! І на що я то зробив? Давайте назад, золототисячник. Все, рости, друже. Вибач, вибач, я не хотів так з тобою поступити. Мене змусили обставини. Так, тобто це просто не той горщик. Те місце, але горщик не той. Отже, нам треба знайти правильний горщик. Це наче в сусідній кімнаті має бути. Ось тут. Тут були горщики побільше, якщо я не помиляюсь. Ревеліо. Опа, не зрозумів. Я ж тут був. Сливи цепеліни. Цей помаранчевий, схожий на редиску фрукт, дозріваючи, плаває в повітрі догори дригом. Дехто вірить, що він може покращувати прийняття незвичайного. Тю, ну немає все. Так. Тут немає. Стоп. Це явно не то. А що то підсвічується? А. Це місце для факелу. Так, друзі, щось я не розумію. А що я зробив, що в мене зник квест на гірчичника на того? Будь ласка, дуже прошу, напишіть мені про це в коментарі, а зараз я бажаю спробувати, випробувати ту магію, відразу всі три рослини, але як то зробити? Ні, серйозно, напишіть мені про це в коментарях, я щось трошечки дуже сильно не розумію. Едурус. Отримайте та використайте всі три бойові рослини одночасно. За бажанням професора Гарклік, мені потрібно випробувати китайську плямкаючу капусту, мандрагору та унтруйну тентаклю одночасно. Також потрібно виростити і зібрати гірчак. Якщо мені знадобляться насіння чи рослини, я можу відвідати магічну брукву або ромашки-поганки. Мій довідник не допоможе мені виконати це завдання, але моя карта може виявитись корисною. Отримайте та використайте всі три бойові рослини одночасно. З малюночком грибочка намальовано.
Ну, нема тут нічого такого. Мапа світу. Що тут є з грибочком? Я не бачу. Це що таке? Точка стародавньої магії. Треба буде туди відвідати те місце. Не бачу, просто не бачу. Це що за хутір? Араншир. Невелике село, яке останнім часом має справу з нещастям павуків. Так, ну давайте спробуємо. Просто одночасно треба викинути декілька цих рослин. Ну. Ну і що? Наша. Просто я не розумію суті цього квеста. Нащо я це витратив кучу сил, кучу грошей? І типу такі корисні бойові рослини. Трохи не розумію. Типу мені просто гра показала. Master High Wing! Slow down now. There we go. Просто гра мені показала, що я маю таку можливість, що я можу робити ось таке, я можу одночасно використовувати декілька рослин. В цьому сенс? Чи що? Ну, прям. Трохи таке розочарування. Так, завдання. Мапа. Все ж правильно? А куди я лечу? Боже, Джоні. Що ти робиш? Хайвінг, го! Високрила, гайда! Пікує. Круто. Оп. Ти нічого не бачив. Так, я пройду. Дякую. Вони класні. А, так, стоп. Я вже тут сотню раз заходив до нього. І кожен раз, як біля нього, то забуваю біля тієї кімнати таємної. Власне кажучи, я міг і тут викинути ті дорогущі рослини. Ой, Джонні, не туди. Я і тут міг біля професорки викинути ті дорогущі рослини і все. Але, до речі, судячи з цієї історії, яку вона розповіла, то мені здається, що можливо вона навіть має якесь відношення до смерті минулого професора. Ви як гадаєте? Я завершив усі завдання, що видали мені професор Гарлік. Чудово! Сподіваюсь, ви зрозуміли цінність рослин в нашому житті. Я завжди захоплюватимусь ними.
Буквально вчора я годинами обрізала свої самозапилювачі чагарники та кущі трясучки, зовсім не усвідомлюючи, скільки часу минуло, аж поки сонце сіло. Що ж, якщо щось і подобається мені більше, ніж те, як цвітуть мої рослини, то це один із моїх учнів. Тепер готові вивчити фліпендо? Підберіддя вгору, легкий хват і вся увага на зап'ясток. Подивимось на вашу спробу. Ви захочете зосередитись на цьому заклинанні. Немає нічого більш принизливого, ніж збити колегу, коли все, що хотіла зробити, не дала мені прочитати. Дякую тобі. Оп. А це наче в мене останнє закляття, яке я не відкрив. Ану. Якщо хочете ще трохи попрактикуватись, можете зробити це тут, у теплиці. Просто, будь ласка, не забувайте про рослин. Типу, не заважати їм. Так, а це перетворення. Контроль перетворює предмети та ворогів на інші форми, чи то для вирішення головоломки, чи для нешкідливих дрібничок. Так, де це фліпендо? Ану. Чари відкидання. Фліпендо, так само як і Аціо, є силовими замовленнями, закляттями, здатними розвіювати фіолетові захисні закляття, перевертаючи цілі догори дригом. Ну, таке собі. Чесно кажучи, таке. Так, що у нас по завданням зараз? Всі магічні ми вже вивчили, які могли. Натті дізналась про чарівника в Нижньому Фоксфілді, якого переслідує Теофіл Харлоу, права рука Руквуду. Я повинен зустрітись з нею там, щоб розібратись. Тільки помітив цей квест. Ой, дуже, добре. Добре, друзі, буду на цьому завершати. Дуже відчуваю себе винуватим перед собою, перед вами. Тобто планував одне, а вийшло все так, як виходить це завжди. На сьогодні я з вами прощаюсь. Вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Джонні. Всього найкращого вам. До зустрічі.